Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова і це програма «Олександрія сьогодні». І я з великою радістю представляю сьогоднішнього співрозмовника. Станіслав Лум'яник – гість програми. Зустрічайте! Вітаю, Станіславе Васильовичу! Рада зустрічі! Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Доброго дня! Дякую вам! І, до речі, як настрій? Настрій бадьорий. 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 Погода хороша, настрій бадьорий. Я відразу хочу відзначити, що 40 років свого життя ви віддали ветеринарній медицині Олександрійського району. З них 30 років фактично були на керівній посаді. Рік, майже рік, ви вже на заслуженому відпочинку. От мені цікаво, чи вдалося вам за цей рік відпочити, по-справжньому відпочити від робочих буднів? Чим займалися протягом року? Ви знаєте, поначалу було дуже тяжко, тому що привик вже за скільки років своєї праці, що встаєш рано, біжиш, опікуєшся багатьма проблемами на роботі. А тут раз встаю я по сьогоднішній день, 6 годин ранку, вже привичка виробилася за своє життя. А на роботу то вдома. Дома займаюся домашніми проблемами. У мене своє господарство, як кажуть, своя земля, двір свій, і роботи постійно вистачає. Але більшість в даний час займаюся внучкою, школа, на танці. А сам привожу її з танців і їду майже кожен день, крім якоїсь неділі там, чи вівторок, вихідний, займаюся настольним тенісом. В трьох містах нас можна грати. Ну, в основному це, звісно, я думаю, що ми побачимо, це Ушлєвський. До речі, про ваше захоплення настільним тенісом ми поговоримо трохи далі. Да. А хочу повернутися все ж таки до того моменту, коли ви вийшли на заслужений відпочинок. І я знаю, як тільки у вас з'явилася можливість, ви поїхали в закордонну подорож, ви побували на курорті в Єгипті. І, наскільки я знаю, не так часто ви собі дозволяли такі подорожі за кордон. Де були, розкажіть. Да, ну, за кордоном я за своє життя був два рази. Перший раз – це коли служив в армії, я в Венгрії служив. Учебне проходив я в Острі, Чернівська область, півроку, а потім півтора року служив у Венгрії. Оце перша закордонна поїздка. Ну а тут, після довгих років праці, коли вже пішов на відпочинок, мені доця раз говорить, папа, а потім поняла, що я сам не поїду, менша доця Вікторія. І вона взяла сама на трьох, каже, папа, з ким ти поїдеш? Я кажу, ні, то вона взяла подружку, ми втрьох поїхали в Єгипет, в Шарм-аль-Шейх. От я вперше побував за кордоном, безпосередньо, так сказати, не по телевізору, бачачи оці всі, як живуть там люди і як відпочивають. Переліт на літаку був комфортний? Так, комфортний. Я на літаку літав і в Венгрії, коли служив. І коли працював в Казахстані в свій час, то там від одної отари увесь до другої на кукурузінику перелітали, багато літав я за ті роки, що там працював. І все ж таки, повертаючись до вашого турне в Єгипет, де були конкретно, що бачили, як відпочили, з яким настроєм повернулися додому? З однієї сторони відпочив дійсно, тому що там море, погода. Хороша, так? Були екскурсії? Червоне море. Я оце хотіла дізнатися про це. Купляла екскурсії, ми постійно їздили, показували нам там і місто Шарм-аль-Шейх, і ринки, лікарственні, завод, де випускають ліки. Щось придбали собі? Якісь вітаміни, я не знаю, якісь препарати? Придбали, звісно. Те, що рахував необхідним, я придбав його. Пропонували багато, але я небагато його там взяв. Я знаю, що саме головне – здоровий образ життя – це здоров'я твоє. А ліками багато не вилікується. Ну, а що запам'яталося за ці 10 чи 12 днів? Це, звісно, що пустині,
От, і відпочиваю. На верблюдах каталися? Катався на верблюдах, катався на квадроциклах, от, пернали в воду, на корали дивилися. О, ну, активний відпочинок такий, сподобався мені. От, якщо запитання, чи поїхав би ще, поїхав би ще. Запрошуйте, да, поїду. Да, поїхав би ще на такий гарний відпочинок. Коли говорять, що на пенсії життя тільки починається, ви можете підтвердити цю прописну істину? Ну, ви знаєте, якщо цю істину підтверджувати, то це так воно повинно бути. Це коли починається, коли тебе хороша пенсія, є за що, є як відпочити, да? Щоб не трудитися, щоб заробити якусь копійку ще крім пенсії, бо необхідно ще й оплачувати комунальні послуги і так далі. От. І коли є такий вільний кошт, щоб можна було, як це роблять, ну я читаю, я не знаю, а читаю, як це роблять в Германії, там, Голландії, Данії, що на пенсію пішли, все, це вони відпочивають. На, по річках, по озерах, по морях плавають, в другі країни їздять і так далі. От. Ну, а відпочинок, я люблю активний відпочинок, чимось займатися. Станіслав Васильович, я пропоную повернутися трохи до вашої професійної діяльності. Як я вже сказала, 40 років ви відслужили у ветеринарній медицині Олександрійського району. Навмисно використовую таке слово, тому що це справді була така, з вашого боку, служба на благо громади. 30 років майже ви були на керівній посаді. Сьогодні що найбільше і найчастіше згадується з того, що було колись? Ну, давайте я почну з того, що в 74-му році я закінчив компанійський технікум. По житті завжди зустрічались хороші люди. Да, і в технікумі, потім, ну тоді називався Білоцерковський сільськогосподарський інститут. Я закінчив в 82-му році. І по життю так зустрілась мені дуже хороша людина, Коломацький Василь Парфентьєвич, це був начальник служби області був. Ветеринарної, тоді ще називалась ветеринарна служба. Це і в 82-му році, після закінчення інституту, він мені сказав: ні, ти по направленню не підеш, ти підеш в Олександрійський район заступником головного ветеринарного лікаря. Ну, я, звісно, переживав, хоча я закінчив технікум, працював, інститут закінчив, але коли прийшов в район, і тут 158 спеціалістів. От, а це я, скільки було тоді в штаті людей? Так, 28 лікарів, а то фельдшера. От, то, звісно, і спеціалісти, які пропрацювали вже там по 30, а я зобов'язаний їх навчати чомусь новому, спрашувати за роботу і так далі, як заступник. Пропрацював 5 років, потім мене назначили директором Олександрійської районної лабораторії, директор нашої пішов обласною керувати, а я директором району. Пропрацювавши 5 років, чуть більше, директором лабораторії районної, в 93-му році, 22 червня, я кажу, 22 іюня, рівно в 4 часа, так, 93-го року я призначений був начальником управління ветеринарної медицини в Олександрійському районі. І пропрацював я до виходу на пенсію до 20 грудня 19-го року, оце 26,5 років, ну плюс 5 років директором, так, оце мій керівний стаж, так, де я працював безпосередньо директором, начальником управління. Ну, ви сказали, що рік, я вже трошки більше року на пенсії, от. Ну, але займаюся активно, займаюся настольним тенісом, це для мене відпочинок і люблю я такий вид спорту. Все ж таки про настільний теніс трохи далі поговоримо. Я хочу повернутися до свого запитання. Кому з тих людей, які зустрічалися на вашому життєвому шляху, ви хочете або б хотіли би сказати велике дякую за підтримку, за співпрацю? І, можливо, були, я точно знаю, що були такі достойні фахівці в вашій команді, да, з якими вам було комфортно працювати. Хто ці люди? По житті багато спеціалістів хороших. Ну, я сказав за Коломацького Василь Павлович. Це було давно. До речі, дуже давно. Йому в цьому році буде 94 роки. Він, серйозно? Ви підтримуєте з ним стосунки? Ми спілкуємо. Я їздю до доці в Кіровоград, то постійно з ним зустрічаюся. От. В Олександрійському районі, звісно,
Голуб Микола Дмитрович був довгий час, я його був заступником 5 років. От. Ну, а вспоминаю, кого я, хороших спеціалістів, з ким приходилось працювати. Це далека попельнаста Яковлєва Любов Івановна любила. Ви знаєте, в нас тяжка професія, да? Ну, одна із найгуманніших у світі, але вона дуже тяжка. Професія, лікувати професія і профілактувати, щоб не хворіли. І турбуватися про все людство, до речі. Да. Да. Ну, це відому поговорку, що лікар людина, а ветеран лікар людство лікує. І тут є правда. От, кого я хотів би... Це Фоменко Людмила Григорівна з Головківки довгий час. Це Козійчук Петро Давидович з Константинівки. Шаповал Ніна Васильівна працює до сих пор в районній державній лабораторії. До мене працювала, до сих пор працює. Сьоміна Зіна з Михайлівки, Зіна Миколаївна. Голуб Леонарда Владиславовна і зо мною в лабораторії працювала, і потім епізотологом працювала. Ремес Євгенія Дмитрівна з Косовки. Зараз на пенсії, ми ще спілкуємося, поздравляємо друг друга з днем народження. Гонтар Галина Григорівна з Нової Праги. Сьогодні ще працюють такі хороші фахівці, як Тімченко, сім'я Тімченко. Так, так. Да, Анатолій і Таїса працюють, це із Доброї Надії. Також Татарови, сім'я Татарових. Він працює в управлінні, а вона там в Олександрівці, з Олександрівки самі. От. Ну і багато. І багато інших. Я так розумію, да. Да, що справді було багато людей, да, на вашому життєвому житті, хороших фахівців. До речі, коли ви очолювали управління, я знаю, що ви дуже активно підтримували зв'язок із своїми ветеранами. Ви знаходили час для того, щоб їх і привітати з днем народження, запросити на професійні свята. Чи продовжується ця традиція сьогодні вже при новому керівнику? Ви, як ветеран, відчули таку турботу? Ви знаєте, хочеться сказати, що да, дійсно ми з ветеранами, я їх собирав частенько на День працівника ветеранної медицини, і не обов'язково у нас був, це 9 травня, собирали всіх ветеранів. Їх було, я пам'ятаю, ще 30, коли я прийшов, 37 навіть, а потім і на сьогодні ветерани праці я, ветеранів війни, на жаль, вже в живих немає. От, нікого. Ну, за наше таке відношення до ветеранів, спілкування, там, ви знаєте, що ветеранам не скільки там подарки необхідні, скільки увага. Спілкування, увага їм. От я сьогодні поздравляю, так вони, хто плаче, там оглобляні на Максим, у нас недавно було день народження, я її поздоровляв, вона аж розплакала. Каже, ви пам'ятаєте, вже ж на пенсії теж, а пам'ятаю. Ну і, до речі, сказати, що таке відношення до ветеранів, це замітили в районі, і я з своїми ветеранами був на районній дошці пошани. От, ну ви знаєте, рік там ми були, тому що коли перевіряли, що ветеранам робиться, як до їх відноситься, то от, і Голуб був такий, Олександр Митрофанович, не знаю, він зараз не працює вже на цій посаді, то він підбивав підсумки, і ми... Очолював ветеранську організацію, да, району, да, в Олександрійському, і він по результатам подав нас на районну дошку пошани, ми були там з ветеранами на районній дошці пошани. Що сьогодні, я скажу так, що, ви знаєте, сьогодні очолює службу у нас в районі Ковбасюк Сергій Олексійович, але цей рік, ви самі знаєте, це карантинні вимоги, карантин, тому собиратися і так далі. Ну, а так, у мене з ним хороші співвідносини, ми, так сказати, я, якщо він звертається, я обов'язково допомагаю йому в вирішенні деяких питань, якщо звертається, а звертався. От. Ну, наскільки я знаю, ви ж якраз і рекомендували Сергія Олексійовича на цю посаду, да, у свій час, коли вже, да, мали намір йти на заслужений відпочинок. Бойчук Ігор Романович, начальник Держпродслужби в Кіровоградській області, сказав: Станіслав Васильович, підходиш, ніде не дінешся, треба буде, давай кого ти. Ну і я йому сказав, що є такий у місті Олександрії заступник начальника управління Ковбасюк Сергій Олексійович. Ну, зразу він не согласився, каже, ой, така відповідальність, така. Ну, а потім Ігор Романович з ним переговорив, і він
согласився очолити цю нелегку службу, так скажемо. До речі, у мене теж було питання стосовно того, що ваш колектив, коли ви очолювали управління, неодноразово заносився на районну дошку пошани. І ви сьогодні, я би хотіла, щоб згадали, які заслуги колективу бралися до уваги, коли визначалися переможці. Крім того, що ви добре працювали з ветеранами, напевно, були інші якісь переваги саме у визначенні вас як переможців. Ну, роль керівника служби, любої служби, це організувати колектив на виконання завдань, так? От, ну, мені вдавалося, ми неодноразово за моє керівництво займали перші місця по області. Це не просто приїхали і сказали, що ти перші. Там рейтингові показники, ми їх виконували і неодноразово були переможцями. А за весь час керівництва, мого 26 років, ми постійно були в призерах, ну, як не перше, друге, третє місце. Ми постійно вели таку боротьбу за перші місця, це Голованівський район, там Радій Анатолійович начальником, він до цих пор. Там теж був працює. Сильний колектив, і ви з ними змагалися. Да, ми змагалися, хто виконає. Ну, а роботи, я вам скажу, ми по району підводили підсумки, були 34 показника, по яких ми підводили, яка дільниця, ветеринар у нас, до речі, по району 11 державних установ, от, і вони між собою змагалися. Що нам вдалося, так сказати, в таких великих масштабах, це ліквідувати туберкульоз в Олександрійському районі Великої Ради Худоби. Я прийняв район, то було 12 господарств неблагополучних по туберкульозу. Неблагополучних, так. Да. І ми в 2007 році практично ліквідували туберкульоз в районі. І в населення, і в господарствах. От, в 2008 ми ліквідували лейкоз в районі. Така хронічна хвороба великої рогатої худоби. Да. При мені ні одного випадку не було такий сибірка, така хвороба страшна, антропозонозна і для людей, і для тварин. Так? Боролися, як могли ми, зі сказом тварин. Да? На жаль, сказ до сих пор є, реєструється, і ми пов'язуємо це, звісно, із червоною лисицею, і дикими тваринами, які неконтрольовано розвиваються в лісових. Ну і одна з проблем, це, звісно, сказу, це бродячі тварини. На жаль, їх багато і по селах, і по місту, і ми їх не можемо прививати. По законодавству ми повинні раз в рік щеплять обов'язково тварин проти сказу. А щеплена тварина вже не хворіє. Ну а бродячу як щепиш? От. Ну. Стосовно сказу, до речі, хотіла уточнити. Відомо, що власників тварин, якщо вони відмовляються робити щеплення своїм улюбленцям, то притягують до відповідальності. Наскільки да. Це справедливо і наскільки це правильно? Ви знаєте, це справедливо. Є люди, не розуміють і кажуть, я розумію, коли бабушка живе, вона не може втримати тварину, там, то є методи, якими ми самі. Головне, їхній дозвіл, там, фіксуємо тварину і робимо щеплення. А є такі, які не хочуть. Я недавно прочитав, що по області 45 таких штрафів було за те, що не пред'явлення тварин для прививок проти сказу. Там, ви знаєте, страх невеликий, але моральне саме, що ну як не розуміти, що ти непривита тварина, може ця ланка продовжуватися захворювань, тому що все може бути. Щеплення від сказу, вони справді дієві. Щеплення від сказу діє. Це перевірено вже на одному. Вакцина дуже хороша, Рабістар, і вона тримає хороший імунітет. Це перевірено неодноразово. І якщо ми в селах прививаємо тварини 100%, повинні прививати, да? То і де це добросовісно виконують і люди, і спеціалісти ветеринарної медицини, то там практично захворювання не появляється захворювань. Так? Тому навіть якщо лисиця зайшла у село, десь подралася собака з кою, якщо щеплена, то захворювання не проявиться. Але ми не прививаємо по інструкції, по законодавству велику рогату худобу тільки вже коли епізоотична ситуація. Тоді ми прививаємо і
велику рогату худобу, і коні, і свині против сказу. А хто проводить цю роботу на селі, от в приватному секторі? Це тільки от відбувається, коли сам господар проявляє ініціативу, чи все ж таки ходять по домівках ветеринари і пропонують таку послугу? Що стосується сказу, то прививка повинна проводитися тільки Державною службою ветеринарної медицини. Вакцина йде по лінії Державної служби. Безкоштовно. Вона йде безкоштовно, да, хоча вона, так сказати, не дешева. І люди тільки платять за, якщо шприц одноразовий, там, спірт, вату, ну чим обробляють. От. А вакцина сама безкоштовна, тому вона йде безпосередньо через Державну службу ветеринарної медицини. Ну і по населенню, то Державна служба надає допомогу. Ну, я вам сказав, що було 158, потім я, коли вже керував, довгий час було у нас 84 спеціаліста, потім 30, я зараз навіть не скажу, скільки на сьогоднішній день спеціалістів в Державній службі ветеринарної медицини, скільки скоротилося за цей рік і скільки залишилось їх. Ну, скажу тільки, ну, район, ви знаєте, Олександрійський великий, коли я прийшов в район працювати, у 82-му році, то у нас було 21 400 дворів сільськогосподарських. На сьогоднішній день, не на сьогоднішній, коли я уходив на пенсію, то вже залишалося менше 14 тисяч, це більше 7 тисяч сільськогосподарських дворів, або таких сіл, як Головковка, де Головковки там немає, тисячу дворів. Таких сіл. Ну, а взагалі було 81 село, а я уходив на пенсію, то залишалося 75 сіл в Олександрійському районі, 26 сільських рад, 75 сіл. От, територія велика. Треба до кожної людини підійти, привити, профілактику зробити, це великої рати худоби, там, взяти кров на лейкоз, бруцельоз, зробити людей реакцію менту, а в нас туберкулізація називається великою, чи не? Туберкульозом не хворіють і так далі. Станіслав Васильович, у 2016 році ветеринарна медицина України зазнала реформування. Да. Вона влилася в Держпродспоживслужбу України. І на тому етапі постало питання, щоб взагалі реформувати ветеринарну медицину, тобто зробити її мінімальною, а в кращому випадку, щоб фахівці більше надавали приватні послуги. Да, ну, ви десь правильно сказали, що на основі ветеринарної медицини склалася така служба, Державна служба безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, або Держпродспоживслужбу скорочено. Да? На рівні України, міста Києва, там злилося 8 служб. На рівні області злилося 6 служб. Війшло в цю Держпродспоживслужбу. На рівні району управління, яке я очолював, у 2016 році Держпродспоживслужба в Олександрійському районі. Значить, це ветеринарна медицина і санепідемстанція. Вони одну роботу виконують, так, сьогодні. Називається Держпродспоживслужба. Як відомо, в результаті реформування ветеринарної медицини скорочується кількість фахівців. Чи правильно, на жаль, я розумію цю тенденцію? На сільських територіях вже ветеринарів дуже мало, їх кількість скорочена. Чи несе це певний ризик взагалі для сільського населення, яке, власне, вже і відмовляється тримати велику рогату худобу? Ну, скажімо так, відмовляються тримати. Тут декілька складових є, чому відмовляються. От. Я скажу, що багато років я очолював і бився за те, щоб службу не сокращати. Чому? Район здоровий. От село, да, поголів'я, звісно, саме більше поголів'я за мою працю було в 1996-7 роках, ви пам'ятаєте ці роки, і десь населення було 5,5 тисяч корів. От, коли я вже на пенсію уходив, то залишалося менше 1600 населення. Це, ну, для населення, звісно, це біда. Тому що, ну, уявіть, тримає корову, козу, там, свині, і куди звернутися, якщо захворіли? Я вже на пенсії, до мене ще люди дзвонять, Станіслав, ну, підскажіть, хто може допомогти і так далі. Такі випадки. І я, допустимо, от був випадок, коли до мене зверталися, я просив спеціаліста із Протопоповки, Савченка Дениса, кажу, поїдь, там, ну, корова
захворіла тяжко, поїдь, людина з тобою розрахується, тільки поїдь, спасай, тому що корови дорогі дуже. От він поїхав, надав допомогу, господиня мені дзвонила, дякувала, спасіба і так далі. Ну, але ж це ж крайності, що вони вже мене знайшли, допоможіть, і я знайшов Савченка цього, і, бо він при роботі, його є чим допомогти. Другий момент – це, звісно, ціна продукції. Якщо б тоді, в 1997-6 роках, ви знаєте, якщо робилось з господарствами, зарплата не було де, то люди продавали молоко за рахунок цього, ну, продукцію, от, за рахунок цього виживали. Свиней, м'ясо свиней, далі. До речі, я теж, коли мої діти навчалися, да, одна, потім друга в університетах, то я тримав 4-5 голів свиней. Я вам скажу, що от свинюшню викормиш без комбікорму, без дерті хоча б, да? А на неї необхідно 1,5-2 тони, щоб здати вагою там 160, 180, 200 кілограм, здати її мати за це. А яка це робота? Це кожен день необхідно чистити. І кожен день 2-3 рази кормити їх. От. Сьогодні по селах залишається птиця, птиці накидав, води дав і все так. А так, я вам скажу, що люди старшого віку тримають уже не скільки коров, скільки кіз. Молоко отримують, молоко дуже корисне для людини і легше уход. Люди, які живуть в селі, я думаю, вони підтримують вас і зрозуміли, про що ви зараз, да, говорите. Ну, продукція, коли за літр молока беруть по 5-6 гривнів, господарники забирають, ну, ви розумієте, це дуже мало. Забирали по 12, по 15, я більш впевнений, що поголів'я зростало. Тому що коли вигодно тримати, є цього зиск якийсь, то людина буде старатися, трудитися. А якщо працює і зиску нема, то зрозуміло, що... Ми читаємо в українських засобах масової інформації, що держава фактично поставила для себе таку мету – зменшити кількість державних фахівців ветеринарної медицини для того, щоб посилити приватну практику, щоб фахівці ветеринарної медицини надавали саме от приватні послуги. За вашими спостереженнями, наскільки ця служба, вона от в приватному розумінні, вона більш дієва, ніж державна? Ви знаєте, ми все рівняємося на Європу, так, в тому на числі в цьому питанні. Угу. Що там в Європі приватники надають допомогу і навіть профілактику роблять приватники. Ну, скажімо так, приватник же ж повинен за щось купляти медикаменти, тобто оплатно повинно бути. Ну і ви знаєте, які у нас пенсії, в селі хто в основному тримає, ви ж розумієте. Люди старшого покоління, так? Старшого покоління, які на пенсії. Та було скільки випадків на моїй практиці, що люди жалувалися, ну дорого. А то, що він приїхав за свій бездін, на своїй машині, от, допустимо, пролітарку, пам'ятаю такий випадок, мені так, от, взяв гроші, вона, жінка, це, який надав допомогу, мені сказала спасибо, а сама пожалувалася, що багато грошей взяв. Умови такі, що... І держава, бачите, наскільки могла, тримає державну службу, щоб людям хоч було до кого звернутися. Ну і з другої сторони, треба ж профілактику. Ті ж дослідження, туберкульоз, бруцельоз, лейкоз, треба кому-то проводити ці дослідження. Я не кажу. Відомчі фахівці ветеринарної медицини не можуть охопити, наприклад, ну, вони працюють тільки в господарствах і не можуть охопити приватний сектор. Ні, ну у відомчих, ви знаєте, при мені це було організовано. Всі спеціалісти зі словом ВЕТ, ми їх збирали на наради, і вони по ветеринарній медицині, ветеринари 100% підчинялися головному інспектору, головному лікарю ветеринарної медицини району. По адміністративному вони підчиняються господарю. Ну, якщо взяти Анатолій Іванович, який сьогодні Кузьменко, саме більше поголів'я в його, то всі йому безпосередньо, так? А потім, скажу, що вийшло, то коли в нас виникла в Україні африканська чума свиней, тоді лікарям, які працюють в господарствах, заборонили ходити по селах і надавати допомогу навіть. Тому що
Да, тому що не занесли, це ризик, на комплекс, занесли. Занесли хворобу. От. Ну і на даний час, поки ця інструкція діє, що приватним, ну, тим, які працюють у господарствах, то вони повинні господарству надавати допомогу, а не приватним особам. Маю до вас ще таке питання, щоб ви прокоментували. Я читаю на сайті Головного управління статистики про поступове скорочення кількості ВРХ у структурі сільського господарства. От мені цікаво, за вашим розумінням, чому Україна продовжує втрачати кількість ВРХ, а не, власне, не нарощує його? Ну, ви бачите, раніше були господарства, раніше були плани. Я пам'ятаю, коли перший секретар Целих постійно спитав, чому в тебе не 17 коров на 100 гектарів угідь? Якщо немає 17, а по району був показник 17, ну, в кого було і 20, кого і 25, а в кого було менше, то це була цифра, яку повинні були керівники дотримуватись. От, то тепер всі тваринництво утримувати, це дуже тяжко. Дуже тяжко, тому що тварини, їх необхідно профілактувати. І, скажімо так, щоб продукція була рентабельна, це треба високопродуктивна, щоб була. Ну, я сказав, що у нас в господарствах залишилося десь, благодаря Анатолію Івановичу, який утримує комплекс Нової Праги, десь біля 4 тисяч голів корів. Да? Ну, це Анатолій Івановича комплексом на розраховане на 2400 голів корів, а всього на комплексі до 5000 голів ВРХ. От. То, ну, звісно, з тими надоями, я вам не скажу, яка рентабельність, але більш-менш, тому що молока вони від 40 до 60 тонн надої. От. Це молоко забирають, тому що молоко якісне. Молоко вищого сорту, от, еліта молоко, тому що там практично з руками і немає контакту, по повітрям, не, тому це молоко забирають, наскільки я знаю, виписувалися ветеринарне свідоцтво, то мінімум на 4, а то й на 5 молокозаводів забирали, вони, конкуренція була, і вже господарник рішав, кому де вигідніше йому здавати. Ну, а з приводу приватного сектору, ви кажете, що а просто невигідно. А приватний сектор, ну, давайте з вами, ми знаємо кількість населення, яке було, да, в нас в районі. От, і як воно сократилося, не беру за країну, а за район. То і населення менше, понятно, і поголів'я менше. Ну, я, що в 1997 році, як я сказав, було в нас 4 стада у населення, де було більше 150 голів в череді. Це і Нова Прага, це і Косовка. От. А взагалі було черед 122-130, ну, мінялось кожен год. Сьогодні череди десь зберігалися, але в череді там вже то небагато, 20-40 голів, де було 100 і 120-150 голів. От. Ну, ми з вами говорили, що наскільки це тяжкий труд, наскільки це треба на корову заготовити тонну-півтори сіна, соковитих кормів. Ну, не будемо скривати, що раніше в господарствах, коли були, то були сілесні ями, можна було піти до господарника, виписати сілесу, бо без сочних кормів тварина не проживе. От. Ніяка тварина без сочних тварин і продукції не буде давати. Це і буряк, це і морква, це і силос, ну і другі. Оце і жом. От. То сьогодні, ви знаєте, все воно в приватних руках, там, де на комплекси не пробереться, допустимо, так? Тому що комплекс – це закрите підприємство. От, туди тільки тварини прибувають із племенних і вибувають. Слава Васильович, дякую вам. Я розумію, що на цю тему ви можете говорити дуже довго, але я хочу тепер уже повернутися до вашого захоплення, настільним тенісом, з чого ви, власне, на початку почали говорити. Мені цікаво, як давно ви для себе визначились, що хочете саме от цим спортом займатися? Коли вперше взяли в руки ракетку? Ну, що стосується спорту, скажу, я по житті любий вид спорту люблю. Займався, коли в інституті, то в основному це футбол, я грав за інститут. Ми ще тоді, наш інститут грав на
першість Радянського Союзу. В Радянському Союзі були 102 сільхозвуза, ми між собою змагалися там по футболу, але я грав і в гандбол, от, і всі активні види спорту. І я сюди прийшов, ще і грав в футбол, тут гандбол теж, а вже з віком, так сказати, ну і травмоопасний вид, то перейшов на такий нетравмоопасний вид спорту, як настольний теніс. І це в інституті, коли футбол тренувалися, то нас тренер заставляв настольний теніс на швидкість реакції. От, то я там ракеткою і взяв. А вже прийшов сюди якось, то зустрів я Філіпа Василя Григоровича, мастер спорту по дзюдо і по самбо, але теж ми одногодки. Він каже, давай приходь до мене, в теніс будемо грати. А він, це в якому році було? Ой, то це було вже років, мабуть, 18 назад. Ми зустрілися, і я прийшов, це було районний вузол зв'язку, знаєте, на п'ятому етажі, там було Василь Григорович, 6 столів утримав, ми там почали тренуватися. Потім ми перейшли в 15-ту школу, до нас приєднався, до речі, Олег Гушлєвський. От, 15-ту школу, йому теж понравився, він теж активний спортсмен. От, і йому понравився цей, ну, теж вже, скажімо, не молодий, і йому понравився теж теніс. І скажу, що дякуючи йому, Олегу, який в себе, я думаю, що ми побачимо його спортзал, який він построїв, скажімо так, зробив на 8 столів. У нас в області немає такого залу, де 8 тенісних столів. Ну, щоб сказати, що в нас вже неодноразово проводилися першість України серед кадетів. Це не так просто, першість України не в Києві, не в Чернігові. Саме в тому залі, який збудував Олег Гушлєвський. Так, саме в тому залі. Ну і так я почав активно займатися, а я, якщо вже займаюся, то довше. Потім проводилися змагання в нас, це серед державних службовців, там і по футболу, і волейболу, по шести видам спорту. До речі, в багатьох турнірах ви посідали перше місце. От я хотіла, щоб ви згадали, в яких змаганнях брали участь, в яких містах, в яких районах, з якими командами сильними змагалися, чи з суперниками конкретно? Ну, ви знаєте, коли серед державних службовців проходять змагання, там тенісіст один чоловік і тенісістка одна. Ну, а для того, щоб війти в команду, необхідно в районі було побідити. То я в районі 8 років підряд отримав перемогу, в області 7 разів я напевно. І їздив я в складі команди, їздив на спартакіаду України серед державних службовців. Серед державних 5 разів ми їздили в Алушту, от, а потім почали їздити в Ужгород в останні роки. Спартакіада проводилися. От, ну, коли починали, я пам'ятаю, це 2007 чи 2008 рік, наскільки це було і районні змагання, наскільки це було це і обласні змагання, кожен район, в команду входило мінімум 22 чоловіка. Це все наскільки відповідально до цього ставилися. Ну, це була, для району це була подія спортивна? Так. Я скажу, що, на жаль, вже останні роки не така увага приділялася державній службі, навіть по спорту. На сьогоднішній день скільки часу ви приділяєте спорту і як часто кожного дня через день ви займаєтесь настільним тенісом? У нас є Олег Гушлєвський, створив таку команду «Торнадо», яка участвує в першості в Україні регіональному, так, центральна українська зона. От. То я 2 роки участвував в цим, то ми, так сказати, підчинялися цьому і тренувалися, як скаже головний тренер. А так я займаюся, ну дивіться, у Гушлєвського мінімум 3 рази – це понеділок, середа, п'ятниця, а от субота, вівторок – це я або в 20-й школі, або у бібліотеці, там Ігор Мазуренко тримає 2 стола. І займаємося ми там, ну, мінімум 2 години, 2-2 з половиною, як здоров'я дозволяє. От, з 5 годин до 8, до 9 годин займаюся. Ну, хто ваша команда? Хто ці хлопці, які займаються в місті так активно і цілеспрямовано настільним тенісом? До речі, я скажу, що от до того, як Гушлєвський не строїв клуб, у нас було 5-6
чоловік рейтингований, хтось, який в рейтинги України було. Так? От. То сьогодні, на сьогоднішній день, вже в рейтинги України нас 20 чоловік. От буквально за саме з Олександрії трохи більше років, да, саме з Олександрії, якщо ви відкриєте рейтинг України, там з Олександрії буде найвищий рейтинг на сьогоднішній день. Це Діми Байстрюченка. От він ходив у 400, так сказати. Далі Кондарук Діма, ще Балан Владислав, він у рейтингу те знаходиться. Ну, понятно, Гушлевський Олег. Мазуренко Ігор, Власенко Сергій, Гусар Андрій, наш тренер, от, Кузьменко Володя, Кожем'яченко Толя, директор кафе, знаєте, полюбляє цей спорт. Ну, от я вам згадав і Павла Миколаївича Куницю, який активно теж. Ну, це дуже добре. Це дуже добре, що у вас є така команда однодумців, з якими ви проводите дозвілля, активне дозвілля. Наші до Гушлєвського ходить чоловік 15 і 20-ту школу, не знаю скільки, там теж багато ходить людей тренуватись. Ну, і в підвалі грають в основному і пенсіонери там, і молодь грає, люди, які можуть вечором прийти. І в бібліотеці там стоїть Ігор, благодаря Ігорю Мазуренко, стоїть два стола, і хто хоче, займається. Тобто в Олександрії для тих, хто хоче активно проводити дозвілля, створені всі умови. Да. Тенісні столи, наскільки я знаю, по місту там мало, я знаю, що в 17-20 школі, бо я там буваю. А в районі кожній школі у нас є тенісні столи, хто хоче, той займається. Станіслав Васильович, в продовження теми здоров'я не можу не поцікавитись у вас стосовно того, що ось в Україні починається кампанія вакцинації проти ковіду. Ви особисто підтримуєте ідею обов'язкового щеплення? Ви особисто будете робити щеплення? І чи будете радити робити вакцинацію своїм рідним? Спасибі за питання. Ну, питання наскільки складне, я свою думку скажу. Да? От, я кожен вирішує сам по собі. Ну, моя думка як спеціаліста ветеринарної медицини. Є вакцини інактивовані. Я бактеріальні вакцини, да? Питань нема. Ну, допустим, сибірка там, або той самий стовбняк, або ботулізм, там. От, то питань немає там. От, щодо вірусних вакцин, особливо живих, ослаблених, я не довіряю. Скажу, чому як лікар. Тому що вірус сам, він живе в клітині. В клітині. В самій клітині організму нашого. От. Ну, можуть бути різні структурні, я не хочу доходити до хромосом зміни. Тому я вірусним вакцинам не дуже довіряю. Убитим, да, а от живим ослабленим не дуже довіряю. Це ваша особиста позиція, ваша особиста думка. Да. І ви поки будете спостерігати за процесом, який буде відбуватися саме в Україні. Головне – підтримувати організм в тому стані, щоб він міг боротися з цим антигеном, який постійно потрапляє в організм. Щоб він міг, так сказати, здолати його і не захворіти. Да? От, це саме головне. І активний спосіб життя. І активний спосіб життя, який підтримує наш організм, щоб міг боротися із любими захворюваннями. Станіслав Васильович, дякую вам за розмову, за відверті відповіді. Я сподіваюся, що не востаннє з вами зустрічаємось. Вам бажаю здоров'я, наснаги. І нехай доля дарує вам більше щасливих і радісних днів. А нашим глядачам я хочу нагадати, що з нами сьогодні спілкувався Станіслав Лом'яник. Друзі, зустрінемось через тиждень. Дякую, що дивилися. До зустрічі. Хай щастить!